Добрий день, дорогі сімикласники! Тема нашого уроку – діагностувальна робота номер 5. Комбіновані завдання за темою «Літературний детектив. Пригоди і гумор». Сьогодні на уроці повторимо, узагальнимо та систематизуємо знання з теми «Літературний детектив. Пригоди і гумор». Розвиватимемо вміння виконувати завдання закритого типу, відкритого типу та на встановлення відповідності. Покажемо власне відношення до вивченого і навчимося самооцінювати свою роботу. Виховуватимемо відповідальність, уважність, зосередженість, самостійність. Інструкції щодо виконання роботи. Прочитайте уважно питання. Запишіть відповідь у зошит. Дайте лише відповіді на запитання, не переписуючи їх. Перевірте себе. Надішліть вчителеві виконану роботу для перевірки. Робота складається з 16 завдань. Завдання поділяються на 3 типи. 12 завдань закритого типу А, Б, В, Г. Один варіант відповіді – 0,5 бала. Два завдання відкритого типу – письмова відповідь на запитання. Один бал. Два завдання на встановлення відповідності – 2 бали. Інструкція оформлення роботи. Завдання 1. Оберіть правильне твердження. Повість – це А. Ліроепічний твір, переважно віршований, у якому зображено значні події і яскраві характери персонажів. Б. Великий розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного, однієї або кількох героїв, героїнь, протягом тривалого або важливого за подіями часу. В. Усне народне оповідання про вигадані події, що сприймаються як реальні. Г. Невеликий прозовий твір про якусь подію із життя одного або кількох героїв протягом короткого проміжку часу. Завдання 2. Жанр твору «Гімназіст і чорна рука». А. Пригодницький роман. Б. Пригодницьке оповідання. В. Пригодницька повість. Г. Пригодницька новела. Завдання 3. Хто автор твору «Тореадори з Васюківки»? А. Емма Андієвська. Б. Оксана Іваненко. В. Всеволод Нестайко. Г. Ярослав Стельмах. Завдання 4. Чому перехожі не звертають уваги на дракона? А. Він надто маленький. Б. Дракони – звична справа, тож усім байдуже. В. Він не виходить з будинку. Г. Хома маскується під пса. Завдання 5. Чим Відько вирішив почастувати Галю? А. Цукерками. Б. Шоколадкою. В. Сливами. Г. Бубликами. Завдання 6. Про яке свято йде мова? День війська. Буде концерт. Співатимуть наші воїни. А.
Великодня, Б. Покрови, В. Збройних сил України, Г. Трійці. Завдання 7. Домінус верба С. А. Тато Михася, Б. Фамільний домовик Вербицьких, В. Брат Михася, Г. Сорт груші, з якої утворився дракон. Завдання 8. Скільки років головному герою Відькові Горобцю? А. 15, Б. 13, В. 14, Г. 16. Завдання 9. Виберіть правильне твердження щодо теми повісті «Тореадори з Висюківки». А. Розповідь про бажання стати героями, які вирили метро. Б. Розповідь про життя та пригоди Робінзона Кукурудзу. В. Розповідь про сільське життя. Г. Розповідь про пригоди підлітків, які потрапляли в захопливі ситуації. Завдання 10. Хто із героїв твору «Гімназіст і чорна рука» воював в АТО? А. Іван Туряниця, Б. Юрко Туряниця, В. Олесь Добрянський, Г. Назар Шпих. Завдання 11. Як відреагувала Галина мама, коли хлопці прийшли на сватання? А. Посміялася з хлопців, Б. Вигнала їх, В. Погодилися віддати дівчину, Г. Просила приходити через 10 років. Завдання 12. Про що ці слова Хоми? Оце хтось вати накидав. Певно, якась крута рекламна кампанія. А. Про солодку вату. Б. Про сніг. В. Про рекламу по телевізору. Г. Про кульбаби. Фізкульт-хвилинка. Страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться. Очі, наче тракторні фари. Описано. Завдання 14. Продовжіть речення. Він не воював. Він лікар-волонтер. Їхній автобус підірвався на міні. Мова йде про...
Завдання 15. Установіть відповідність. Персонаж – репліка. Персонаж – Вітька, Галя, Федько, Петро. Перша репліка. А ви самі бачите, як розгубилася наша куниця. Дайте нам часу гарненько обдумати ваші слова. Друга репліка. Узяв і покохав. Що тут такого? Для мене це дуже просто. Третя репліка. Стійте! А хіба ви насправді? Хіба це не гра? Четверта репліка. А чого ж його довго воловодитися ночами та горло дерти? Прийшов, проспівав, переміг, як казав хтось із полководців. П'ята репліка. Передай Вітці Горобцю, щоб він сьогодні о 5-й годині наніс мені візит. Завдання 16. Установіть відповідність. Автор – фото. Перше. Андрій Кокотюха. Друге. Всеволод Нестайко. Третє. Валентин Чемерис. Четверте. Катерина Штанко. Рефлексія. Який настрій? Самооцінка. Завдання, які для мене були легкими. Завдання, з якими було складно впоратись, але мені вдалося. Цікавими для мене виявилися завдання. Тепер я впевнений, впевнена у своїх силах. Домашнє завдання – ознайомитись із життєписом Олеся Бердника. Дякую за увагу!